Навіть зайця можна навчити курити, а ведмедя їздити на лісопеді. Але, схоже, з слугами примусити їх розумними та Тільки сенс, да, тільки кажуть, який в тому є сенс. Так. Будемо тренувати зайців, з ними легше. Але давай перейдемо на послів. Ця тема дуже гаряча. Відомо, що Зеленський, скажуть, що готовий призначити і запропонував Свериденко, вибач, посаду посла. Але інформація про призначення стюардеси послом доволі передчасна. Так, стюардеса Єрмака закінчує роботу прем'єр-міністром, але нема погодження Сполучених Штатів, нема Гремана, нема нічого. Тому пропозиція або обіцянка посади посла у Сполучених Штатах виглядає як та ж сама обіцянка, історія, як була секретарем РНБО Данілова, якому пообіцяли, що він буде послом у Молдові, який ніким не став. Хоча обіцяли, і він заявляв. Але бачимо, що сталося. Особливо на тлі того, що і в неї може з'явитися підозра в корупції. До речі, тут же треба пояснити, що інформація про те, що посол України у Сполучених Штатах Стефанішина попросила завершити дипломатичну службу, теж не зовсім відповідає дійсності. Просто на Вашингтонщині знають, що НАБУ і САП планують оголосити підозру Стефанішиною. Там є дуже цікава історія, ЗМІ пишуть про квартиру, але там не тільки. І тому з Вашингтонського обкому дуже наполегливо попросили прибрати її, щоб, не дай Боже, не було цієї ганьби під час того, як вона посол в США. Ну, не хочуть вони ганьбити себе, і тому кажуть, забирайте її назад, все, кого завгодно. І тому Зеленський повідомив Стефанішині, що вона хоче попросити про завершення дипломатичної кар'єри. Тут все як, пам'ятаєш, в старому одеському анекдоті, коли «Сьомочка, йди додому». Мама, я хочу спати чи пісяти, ти хочеш їсти. Так і їй повідомили, що вона хоче піти з посади. Тому скажи мені, будь ласка, що не так з пані Свериденко? Що в неї попереду з НАБУ? І взагалі, яких ще послів можуть замінити на тлі цього всього галузу? Ну, я думаю, що під загрозою Залужний, тому що там дійсно на Банковій давно руки чухаються його прибрати, і він може бути просто піти під виглядом ротації. Там, ну, намагатимуться це красиво обставити. Ну, якщо вже посла Америки, то значить і посла Британії можуть, нашого посла в Америці, так і може посла в Британії можуть зняти. Але зі Свериденко це дійсно окрема історія. Ну, по-перше, ми бачимо, що вона замість того давно вже, що якщо вірити її декларації, замість того, щоб готуватися до зими, наприклад, в 2025 році, вона на 3 мільйона гривень навикладала у Київській школі економіки. Ну, тобто у неї є дуже багато вільного часу, проте зима була насправді 25-26 року дуже і дуже важка. До речі, зима 26-27 року буде не менш важкою, а можливо навіть і більш важкою. І якраз те, що вона провалила, то про що ми з тобою говорили, про те, що ти казав, це вже факт, і вже новому уряду навряд чи вдасться дуже сильно все це наздогнати. Але найцікавіше інше. Коли я все ж таки почав цікавитися, як так, от у прем'єр-міністра воюючої країни стільки справ, стільки турбот, зокрема і енергетика була в дуже складному стані, нічого підготовки не відбулося нормальної. Скільки часу вона провела на викладанні? Викладання? Ну, це не важко. Вона, як людина, яка там працювала, вона просто дивиться, скільки годин вона витратила на це, правильно, скільки отримала грошей і дає тобі відповідь. Це не важко. Далі. Так, але Київ, ну, спочатку я звернувся до Київської школи економіки. І в Київській школі економіки мені сказали, що це інформація, яка є приватними даними, персональними даними.
І вони ніяк не можуть, попри те, що персональні дані в таких випадках не стосуються осіб, щодо яких є публічні інтереси, зокрема прем'єр-міністра, бо це, в принципі, вона в робочий час могла, який оплачується з бюджету, вона могла викладати і отримувати від приватної структури гроші. Але вони сказали, що ні, ми ні в якому разі вам не надамо, і взагалі Це держтаємниця? це персональна інформація. Це не може бути персональна інформація, тому що вона є прем'єр-міністром, який викладає в публічному місці. Але якщо в Київській школі економіці такі юристи, як економісти, то мені шкода нашу економіку. Проте зараз не про це. Вони відмовилися відповідати. Я поставив те саме питання тоді Свериденко. 3 мільйони гривень. Це ж серйозні гроші. І далі відбулася взагалі дуже цікава історія. Замість того, щоб сказати мені, я знаю, я Свериденко, Юлія Анатоліївна викладала стільки-то часу, наприклад, там тоді-то і тоді-то. Подивитися на її розклад прем'єр-міністра у 25-му році, розклад же ведеться її службою протоколу від і до. Але натомість вона мені надсилає відповідь, якщо тут можна її показати, то... Ти мені надіслав, я зараз. Так, вона надіслала відповідь на мій запит, що замість того, щоб написати, скільки вона викладала, вона переадресувала мій запит до Міністерства освіти і науки. Тобто, наче Міністерство освіти і науки має... Я зачитаю, це бомбезно. Розглянувши ваш запит, оголошений на засіданні Верховної Ради 9 червня 2026 року, повідомляю, що МОН доручено опрацювати, ще раз, МОН доручено? Я вибачаюсь, це ж вона не знає, скільки вона працювала, чи як? Так, виявляється, що, можливо, вона вважає, що Міністерство освіти і науки має рахувати, скільки годин вона відпрацювала за 3 мільйона 200 тисяч гривень. А минулий рік це рекордна взагалі сума, я таких сум не знаю. Наприклад, мої колеги, які викладають в КШЕ, в Київській школі економіці, і реально викладають. От Наталія Піпа, наприклад, Інна Совсун. Вона задекларувала за реальне викладання 160 тисяч гривень, а там 3 мільйони 200 тисяч. Це я вірю. А що це таке? Це відповідь, коли вона Свериденко надіслала в Міністерство освіти і науки, Лісовий. Для того, щоб підготувати мені відповідь, скільки Свериденко викладала часу, він направляє цей мій депутатський запит, в межах компетенції має звернутися до університету щодо надання інформації, направляє знову до Київської школи економіки. А Київська школа економіки, відповідаючи на запитання МОН, надсилає копію тої відповіді, яку вона надіслала мені. Коло замкнено. Тобто, я після цього абсолютно... Слава, я після цього абсолютно впевнився, після того, як уже Свериденко не змогла назвати, скільки вона викладала, що це насправді фіктивне викладання. А якщо фіктивне викладання, значить в Київська школа економіки можливо, ще раз скажу, платила їй за щось. За що могла платити Київська школа економіки? Почекай. Свого Я часу розумію, що Київська школа економіки, це якою керує Тимофій Милованов, який призначений в Укроборонпром був і в Енергоатом, притом в Укроборонпром він призначений був від Міністерства економіки, яким керувала пані Свериденко. А саме ще так треба зауважити, що Тимофій Милованов був призначений в Енергоатом тоді, коли там царював Міндіч, і пан Милованов не бачив нічого з того, що повинен був бачити, за що отримав гроші, і жодної копійки в бюджет не повернув. Я ніде не помилився?
Ні, не помилився. Та і в Укроборонпромі він же потім вийшов і звідти, і звідти. Він теж так само нічого не помічав. Але це не все. Що те, що Свериденко його подавала в наглядову раду Укроборонпрому, а Мілованов потім давав Свериденко гроші, просто не ринкові гроші за викладання, яке підтвердити неможливо. То там ще одна річ є. Міністерство економіки, яке очолювала Свериденко, підписувало гранти для Київської школи економіки від наших західних партнерів. Тобто це гроші, які йшли до Київської школи економіки. І тут якраз це можна все трактувати, ті гроші, які отримувала Свериденко від Київської школи економіки за невідомо що, тому що немає жодного підтвердження тому, що вона викладала там, і я його не отримав протягом півроку, то це може бути неправомірна вигода. Неправомірна вигода – це є якраз стаття, яку розслідує Національне антикорупційне бюро України. Отже, я подаю зараз всі ці факти, які я зібрав, до Національного антикорупційного бюро України. І тут якраз те, що я радився з юристами, це достатньо серйозні підстави для того, щоб НАБУ порушило провадження і провело реальне слідство, тому що відмовити НАБУ надати інформацію, скільки за 3 мільйони, понад 3 мільйони гривень задекларовані Свериденко, вона провела під час навчання, точніше навчального процесу, скільки вона прочитала лекцій, провела семінарських і практичних занять, то тоді можна буде говорити про те, а що ж там відбулося. Ну а те, що вони оповили це такою таємницею, ще раз мені підтверджує, наприклад, особисто мені підтверджує, що є всі ознаки того, що це є фіктивною викладацькою діяльністю, а гроші були за те, що вона надавала певні послуги і Київській школі економіки, і Мілованова. На превеликий жаль, у них був я їм давав в Київській школі економіки, Мілованову особисто шанс не один раз відповісти чесно і відповісти прямо. Вони цей шанс змарнували. Тепер вони будуть відповідати Національному антикорупційному бюро. Щось мені підказує, що імовірність того, що пані Свериденко стане послом, тільки що ще більше зменшилася. А ймовірність, що вона отримає підозри, збільшилася. Мені взагалі хай не вирішують американці, чи вони будуть з таким бекграундом. Я розумію, про що ти кажеш. Агріман людині для того, щоб вона їхала і представляла Україну в Вашингтоні. Мені здається, що тут Володимир Олександрович бідоноситься. Бо Свириденко відправив в Штати, і вона таки отримує зараз підозру. Вибач, Стефанішину, зараз Свириденко. Мені здається, це ж не люди навколо Зеленського такі погані, це просто він, мабуть, бідоносить. Дивись, Чернишов з підозрою, Шурма з підозрою, Єрмак з підозрою, всі успішні менеджери з підозрою. Мені здається, це ж не вони погані такі, це ж він Пороблено. 100%. Треба телефонувати Вероніті Феншуй офіс. Хай щось радить. Негайно хай знімає порчу. Да. Сміхом, мені тут сказали, що по мені радились з Веронікою Феншуй офіс, і вона підтримала накладання санкцій. Я казав, ви зараз жартуєте? Ці ж самі злі язики з Банкової, які повідомили про зміни в уряді. Я не жартую тобі. Тобто, мені здається, це взагалі там дуже хвора історія. І я коли запитав, я кажу, почекай, це стьоп, відверто, Слав, це не смішно, взагалі не смішно. Він з нею консультується. Я не можу, чесно кажучи, навіть зараз повірити, що це може бути. Ще раз, він з нею консультується. Тому і дата 07.07, вони хотіли це зробити, особливо перед днем народження Залужного, це окрема історія, там багато чого цікавого. Але, щоб ти розумів, я вважаю, що цей треш колись повинен бути не просто закінчений, а вивчатися психіатрією. І я дуже хотів би почитати дослідження про розумові здібності і про психічні здібності людей, які керували країною в цей час.
Дякую.